Відстояли. Протистояння між ТВК та партією «Відродження» тривало майже половину агітаційного періоду. Комісія двічі знаходила причини відмовити у реєстрації міській організації партії та її кандидату на посаду міського голови Анатолію Крупському. ТВК навіть провела жеребкування, незважаючи на рішення суду про поновлення реєстрації партії, та все убічно затягувала процес. У мене таке враження складається, що ліж би щось затягнуть, беруть, читають, не читають. Ну, ні, Ввечері 11 жовтня ТВК виконала свій обов'язок та зареєструвала партію «Відродження» та її кандидата в мери, як і інші політсили, що також мали судові рішення, але не могли домогтися від комісії їх виконання. Ми вважаємо, що це рішення повинно було бути прийнято 30 сентября. Все це час наші депутати працювали на округах, не маючи статусу кандидатів. Були зупинені наші соціальні програми, були зупинені зустрічі з избирателями в значительной степени. И это, конечно же, осложнило наше участие в избирательной гонке. Однако мы сильная команда, мы слаженная команда. За это время никто не опустил руки. И мы придем сьогодні на свої збирательні участки реальними ділами, зміняє наш город. Сьогодні ТВК провела повторне жеребкування. Тепер партія «Відродження» внесена у виборчий бюлетень за номером 2. Второй номер в списках після жеребьовки – це наша победа. Це победа тих людей, які на протяжении практически 2 недель нас поддерживали, когда умышленно по сговору членов ТВК нас не допускали к регистрации. Мы благодарны всем нашим избирателям за поддержку в этот трудный период. Попереду ще 2 агітаційні тижні, які, враховуючи небажання Дніпропетровського тервиборкому оперативно виконувати свою роботу, можуть бути дуже гарячими. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.